Міський бюджет не готовий профінансувати навіть за кілька років самостійно такий проект, тому йде мова про те, щоб шукати інвесторів, а саме, можливо, брати участь в якихось програмах підтримки, європейських програмах підтримки подібних проєктів чи інших грантів. Це все залежатиме, де знайдуть інвесторів, і від того залежатиме час реалізації. Бо цього року наразі, як мені відомо, ніби ще й на проєктну документацію не були виділені кошти, тому я думаю, що це буде тривалий процес. Цього року будуть виділені кошти на проведення технічної експертизи будівлі, і буде зрозуміло, в якому стані конструкції і чи доцільно економічно все-таки надбудовувати.